Основний інформаційний вечір області триває. Мене звати Юлія Стафурова. І в першій частині ми розповіли історію успіху і довели, що мрії збуваються на прикладі вчительки Хмельницького Олени, Лесі Шевчук, яка здобула вчительський Оскар, а ще виконала мрію своєї дитини та свою власну. Хто не бачив, то, будь ласка, підписуйтесь на наші офіційні сторінку у YouTube та в Фейсбуці. Усе буде, усе цікаво, все найкорисніше, дізнавайтеся одразу. Ми продовжуємо, власне, обговорювання теми інклюзивної освіти. І зараз у нас фахівець, зміна гостей у студії. Це Олена Барабаш-Тимофієва, головний спеціаліст відділу загальної середньої освіти та виховної роботи Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради. Вітаю вас в нашому ефірі. Як вже ви почули, в першому блоці говорили з мамами та вчителями, і вчителями, мамами та директором школи. Зараз говоримо з чиновниками. Наприкінці розмови все ж таки озвучу мама і вчитель, яку ви теж знаєте, Леся Шевчук, так, озвучила таку тезу. Чому, власне, ми маємо вигравати транспорт для дітей з особливими потребами, вигравати і мріяти про те, залучати якісь там кошти звідкись, так, аби діти навчалися повноцінно. В чому проблема? Проблема – це брак коштів. Тому що, як я говорила і раніше, інклюзія в місті розвивається дуже стрімко. Нарешті батьки відкрилися і зрозуміли, що це не настільки погано, як дехто собі думає. І якщо порівнювати з минулими роками, то на сьогодні у нас було 40 дітей, які навчалися в класах з інклюзивним навчанням, то на сьогодні це 172 дитини в закладах загальної середньої освіти, це 91 клас. Якщо ми беремо заклади дошкільної освіти, то це наразі 11 закладів дошкільної освіти, де виховується 116 дітей, це 31 група. І щоб їх облаштувати, щоб забезпечити потрібними речами, це дуже колосальні гроші. Нарешті держава повернулася обличчям до інклюзії і почали виділяти гроші. Державна субвенція саме на інклюзивне навчання, на збагачення покращення матеріально-технічної бази, на оплату праці корекційним педагогам. І це трошечки полегшило, бо наразі я можу сказати, що Хмельницька міська рада багато чого робить в цьому напрямку. Ми перші, одні з перших, хто вели посади вчителя-дефектолога, вчителя-логопеди в заклади, де організоване інклюзивне навчання. В інших містах ви такого не зустрінете, тому що це все лягає на міський бюджет. Зараз у нас стоїть питання ведення практичних психологів, тому що це теж колосальна робота і без цих фахівців просто неможливо. Але ще в нас проблема – це брак кадрів, тому що вчителі-дефектологи, їх не так багато в нашому місті. І це я знаю, є що їх проблем. Взагалі майже немає. І фахівців таких, яких навчаються, за цією там, дуже де складною. В нас відкриті класи з інклюзивним навчанням, ми забезпечили дітей вчителями-дефектологами. Це олігофрена педагоги, тифлопедагоги, це в 15-й школі, де діти з порушенням зору. У нас забезпечені вчителями-логопедами, практичні психологи надають корекційні розвиткові заняття. Державна субвенція нам дозволила заключати типові договори відповідно до постанови Кабінету міністрів 88 і по акту виконаних робіт спеціалісти отримують зарплату. Тобто ми залучаємо не лише працівників закладу, а працівників інших закладів. Для того, щоб допомогти нашим дітям. От в нас, скільки, здається, 15 шкіл, так? 15. На сьогодні в нас 15 шкіл. Які мають інклюзивну форму навчання, так? Серед цих 15 шкіл лише, я так розумію, 8 спеціалізована школа НВК, так? Має ЗОШ спеціалізована, має ліфт, має туалети спеціально облаштовані для візочників, для дітей з
з пандус. Проблемами так, опорно-рухового апарату, порушеннями. Пандуси, має решта шкіл. Чи варто очікувати, що такі зміни торкнуться і решті шкіл, які навчають з інклюзивною формою? Ну, як ми з вами попередньо говорили, я хочу все-таки наголосити на тому, що школи в нашому місті майже всі побудовані до 91-го року. Коли цих всіх, ці люди також були в ті роки, але це все не враховувалось. І зараз на них не звертали уваги. Не звертали так? уваги. І зараз просто міський бюджет не може витягнути все одразу. Ми закладаємо гроші, ми поступово робимо, але все одразу ми зробити не можемо. Це пандуси. Це розширення дверних прийомів. Але, розумієте, попасти на перший поверх – це не означає, що людина може пересуватися по поверхам. Але ті заклади освіти, які будуються зараз, вони будуються за новими вимогами. Тобто? З підйомниками, з пандусами. Так, все для того, щоб було зручно дітям з особливими освітніми потребами. І особам з особливими потребами, які в заклад можуть зайти, пересуватися по закладу. Тобто це таке гарантовано от прав людини просто-напросто, так? Те, що усі рівні і усі рівні в своїх можливостях. Ну, ви бачите, місто робить багато. Ми бачимо пандуси в закладі. Нова школа, яка на Озерній? Буде підйомниками облаштовано. Підйомник? Що це мається на увазі? А якщо ви були на відкритті 9-го садочка, так. Там цей підйомник показували, який допоможе спокійно підніматися по сходинкам. Угу. Це все є, так? Так. Стосовно інклюзивно-ресурсних кімнат, так, або кабінетів, які повинні бути, там, де дітям надають додатково освітні, чи мають усі усамітнення або розвиток додатковий, такі самі кімнати для розвитку того самого опорно-рухового апарату, так, наскільки я розумію, є, як тренажерні зали, щось на кшталт цього. Кабінети ЛФК. Так, так, так. Чи вони є в кожній школі, яка навчає за інклюзивною формою? Ну, почнемо з того, що не всім потребують ЛФК. Ресурсні кімнати ми намагаємося зараз в кожному закладі, де організовано інклюзивне навчання, організувати ресурсні кімнати. Такі заклади, як 8 школа, 15, 24, 21, 28, НВК-2, НВК-7, вони своїми силами зробили ресурсні кімнати, плюс була, як я вже говорила раніше, державна субвенція саме на розвиток ресурсних кімнат, де вони могли наповнити їх потрібним для них матеріалом, начинням, матеріалом. Все поступово. В закладах не так багато приміщень, які вони можуть вивільнити. Хтось добудовує, перебудовує коридори. Тобто заклади не стоять на місці, вони роблять все для того, щоб учням їхніх закладів було зручно, комфортно, і вони з радістю йшли в школу. Серед нозологій, так? Так. Які найпоширеніші у Хмельницькому, у хмельницьких школярів? Чи ну, ви знаєте, ліцей номер 15 нас спеціалізується по дітям з порушенням зору. Їх там наразі 43. Вже прибули від вересня місяця, на вересень їх було 39. В нас з опорно-руховим апаратом, але їх не так багато, їх 13 в 8-й школі. Більшості все-таки в нас діти з порушенням емоційно-вольової сфери, з порушенням інтелекту. Ми вийшли на вулицю Хмельницького, аби запитати хмельничан, чи погоджуються вони з тим, чи схвалюють вони з тим, що разом із дітьми норми навчаються діти особливі. Давайте подивимося, що вони нам відповіли, а потім далі продовжимо обговорення. Як ви ставитеся до інклюзивної освіти? Тобто, що в одному Это класі как? Навчаються діти із особливими потребами, зі звичайними дітьми? Ой, отрицательно. А чому? А тому що от у мене внук учиться, і у них там мальчик був неадекватний, і біл в живот, і по голові, і ручкою по руці. Коротше, хороший мальчик був. І так вони вчаться. Я вважаю, що ці діти повинні бути на рівні розвиватися з звичайними людьми, дітьми. Позитивно? Не бажано. Дети разные есть. Есть понимающие как-то, а есть, что не понимают и могут как-то иначе относиться к таким, мне так кажется. Разные же есть, да.
Хоча їх учать, що треба все, щоб всі були однакові. Ну, я вважаю, що так потрібно робити, тому що щоб діти привикали до дітей, які, ну, не мають такої можливості заботитися про себе самих. І також, якби, діти такі, щоб допомагали дітям. І здорових дітей приучають. Емпатія, щоб в дітей була, вже формувалася в такому віці. Я думаю, що це дуже правильно, тому що ці дітки, які, ну, життям, як кажуть, обділені, вони повинні відчувати, що вони такі, як і всі. Звичайно, вони ж однакові, такі, як ми. І, ну, ми маємо сприймати нас всіх однаково, не виділяти когось з суспільства, щоб ми були всі однакові. Вони також мають право на навчання, мають право на освіту. Ну, я за те, щоб вони вчилися з нами. Позитивно. Досить позитивно, тому що наші діти мають знати, що є дітки з якимись вадами, і до них відноситись так, як до звичайних дітей, як до звичайних людей, щоб вони не відчували себе негативно в цьому світі. Приємно вражені? Приємно вражено. Але все ж таки є такі, які категорично проти. Їх небагато, але в принципі є. Яким чином з такими людьми домовитися? Ну, по-перше, нашим закладам освіти ми рекомендуємо перед тим, як відкривати класи чи групи з інклюзивним навчанням, обов'язково провести збори з батьками, де буде організоване таке навчання. Пояснити, роз'яснити, обов'язково запросити батьків цих дітей, щоб батьки розказали про своїх особливих дітей. І як батьки вдома налаштують своїх дітей, як класний керівник знайде підхід. Ви знаєте, в більшості випадків більше проблем буває з батьками, чим з дітьми. Дітьми набагато простіше до цього ставляться, набагато більше пристосовуються, і вони і допомагають, вони себе якось реалізують і рахують, що вони дітям цим будуть допомагати. Ну, це все налаштування класного керівника. То цим дітям буде набагато легше. От глядачка наша, так, запитано, згадала таке класне слово, як емпатія. Мені здається, що дуже влучно, так? Ну, можна сказати. І наша статистика показує, що дітей з особливими потребами більше з кожним роком. І от мене, від цього, речі, нікуди не дінешся. Питання. Їх більше через те, що батьки стали більш пильно придивлятися до своїх дітей, так, і знаходити якісь там відхилення і звертатися? Чи їх більше через те, що все ж таки хворих дітей народжується більше? Є різні причини. Є все-таки те, що батьки визнають, що батьки все-таки до цього питання підходять більш вже з таким розумінням, що воно це краще буде для їхніх дітей, стають, як я вже говорила, відкритішими, контактнішими, спілкуються з фахівцями. І дійсно, якщо ми порівнюємо з минулим роком, то кількість дітей в класах з інклюзивним навчанням збільшилась на 40. І їх кожен день, от я не лише статистику веду, да, ми бачимо, що в нас кожного місяця в нас все поповнюється, як заклади загально-середньої освіти, так заклади дошкільної освіти дітьми з особливими потребами. Тому нам потрібно знати, нам потрібно бачити, що ці люди є. І дорослі люди, особи з особливими потребами, і діти. Ми не можемо їх ізолювати, тримати вдома під очі, як під це замком. Робилося раніше. В нас є, звичайно, діти, які по законодавству не мають права відвідувати навчальні заклади. Для них передбачена індивідуальна, звичайно, форма? Соціальне управління праці та соціального захисту має чудову школу «Школу життя», яка постійно покращує свою матеріальну базу, розширюється, і басейн вони вже побудували. Якраз дітки, ті, що не можуть відвідувати заклади загальної середньої освіти, заклади дошкільної освіти, вони відвідують заклади «Школа життя». Також є родинний затишок, де
особи вже старше 18 років перебувають, для них там також створені умови. Нас є ще, ми не маємо забувати, спеціальна освіта. Це заклади, 32-га школа, де навчаються діти з порушенням, інтелектуальними порушеннями, і 33-я школа, де навчаються діти з порушенням слуху. Але це не інтернатний заклад, це проста загальноосвітня школа, куди діти зранку приходять на навчання, і після обіду вони йдуть додому. Чи достатньо літератури навчальної для особливих дітей, от, наприклад, з порушенням зору, так? Там особлива має бути література. Шрифтом Брайля. Шрифт Брайля. Це якщо незрячі. Якщо незрячі. У нас такі люди теж є. І звичайно. Діти є. Чи оновлюються якимось чином оці навчальні посібники для таких діток? Книги шрифтом Брайля почали інтенсивно випускати, але це дуже дороге задоволення. Щоб ви розуміли, підручник з математики може коштувати 2500. Тільки в один, в перший клас. Тому що, ну, дороговартісний друк цих документів. Ми замовляємо. У нас державне замовлення, ми замовляємо. Те, що держава випускає, ми все в заклади освіти отримуємо. Що стосується підручників для дітей з інтелектуальними порушеннями, тут, звичайно, трошечки є проблеми. Тому що є підручники, які ще 86-го року. Та ви що? Ну, це реалії життя. Їх не перевипускають? То їх... Міністерство освіти не знає, що потрібно їх оновити? Знають, працюють, але це не так просто. Ми і так з вами бачимо, як в школах затримують підручники для простих учнів, нормотипових. Затримкою приходять підручники. І це не залежить, хтось звинувачує владу. Ні, це не від міської влади залежить. Замовлення ми подаємо вчасно, а вже як відруковує міністерство і присилає до нас в міста, так ми одразу роздаємо. Так, якщо підручник 1986 року, це 34 роки книжці, російською мовою? Є російською, ну, в більшості українською. І вони ще досі живі, ці книжки? Звичайно. От якщо ми беремо 32-ту школу, там дуже чудовий бібліотекар, вона кожну книжку просто береже. І вони раритети в такому стані, що ним би можна працювати і працювати. Тому якби виходимо, закупляємо. Якщо ми беремо саме школи, де інклюзивне навчання, в них якраз закладені гроші на матеріально-технічну базу, покращення матеріально-технічної бази, вони з цих коштів можуть щось підкупити. Але, в принципі, замовлення ми робимо, ті замовлення, що ми робимо, якщо ці книжки є в переліку, вони обов'язково нам приходять. Стосовно, ви згадували про те, що існує кадровий голод, все ж таки, для корекційних педагогів, так? У нас є інклюзивно-ресурсний центр, так, відкрили торік. І там ще досі є вакансії. Немає вчителів-дефектологів, олігофрена, тифло, сурдопедагогів. Брак. Ми конкурс вже оголошували майже 6 раз. Угу. І немає спеціалістів, якби одні не погоджуються, тому що робочий час взагалі вчителя-дефектолога 4 години. Так. А в інклюзивно-ресурсному центрі 8 годин. Так, а гроші ті самі? Ну, так. Да. І тому ви розумієте, люди не зацікавлені. Якщо говорити про заклади загально-середньої освіти, заклади дошкільної освіти, то вони забезпечені кадрами. Тому що в нас дуже багато є спеціалістів, які ще вивчилися в 90-х роках. Вони просто працювали до цього часу вчителями-логопедами. А в них в дипломі є що вчитель, олігофрена, педагог, кома, вчитель-логопед. Тому ми ці ресурси всі задіюємо. У нас, відповідно до постанови 88-ї Кабінету міністрів, ми заключаємо договори, це заклади, безпосередньо з цими фахівцями, і їм іде, відповідно до заключеного договору, оплату по акту виконаних робіт. Тобто заклади освіти в нас з цими питаннями якби справляються. Але дітей настільки збільшується, що ті штатні одиниці, які ми ввели, вони вже просто... Не в змозі. Тому ми співпрацюємо. Є такий благодійний фонд «Карітас», при якому відкритий соціальний центр. Ми співпрацюємо з ними. Вони також надають учням і вихованцям наших
закладів корупційні розвідкові послуги? Ми запитали в дітей, до речі, як вони сприймають, що у них в класах навчаються особливі діти. Інклюзивна освіта для мене – це можливість для людей з потребами якось виокремитися, тобто, ну, всі мають право на освіту. Ми позитивно до цього відносимось, тому що я думаю, що, ну, вони нічим від нас не відрізняються, вони мають, ну, навчатися в такому середовищі, як і інші, тому що, ну, ми всі, якби, однакові люди, і в них має бути таке спілкування з іншими, як і в нас. Мені здається, це нормально, тому що, якби, в розумовому розвитку, мені здається, вони не сильно відстають від звичайних дітей і можуть навчатися в рівних умовах. Так! А чому це добре? Щоб вони розвивалися. Щоб вони розвивалися і вони гарно танцювали. Щоб вони дружили з іншими дітьми. Щоб займали місця нормальні, красиві. Що перші місця. В цьому немає проблеми, тому що кожна людина заслуговує на особливе своє місце. І навіть якщо вона інвалід, то вона має танцювати в тому колективі, на який вона заслуговує. Це ж такі самі люди, як і ми. Да. Вони нічим від нас не відрізняються, просто в них є якась проблема. Ну що, надія є? Звичайно. Я вам казала, наші діти набагато краще. І добріше, так? І дуже хотілося б ще там чиновники, сям чиновники, де вони там є, на горі кругом почули все ж таки про те, що і діти самі, і здорові дуже хочуть, аби умови були рівні і однаково якісні. І по місту ви бачите, бордюри понижуються, пандуси робляться в заклади охорони здоров'я і намагаються, щоб в магазинах вже робили пандуси, щоб люди могли безпроблемно дістатися. Наостанок ще озвучу вам одне опитування. Я попрошу зараз наших режисерів вивести його на екран. Ми в Фейсбуці питали опитування. Питання було таке, чи задоволені ви тим, що діти з особливими потребами навчатимуться разом із вашими дітьми? Як бачите, у нас 73% відповіли, що так, і 27% що ні. Тобто майже третина нашої аудиторії не готова. Не готові. Тому, мабуть, потрібно і нам, і вам працювати більше. Дякую, що завітали до нас. У нас була Олена Барабаш-Тимофієва, головний спеціаліст відділу загальносередньої освіти та виховної роботи Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради. Говорили про інклюзивну освіту. Будьмо толерантними, всі мають право на освіту, на життя, на гідне життя. Бережіть себе, свою родину та Україну.